Спалах коронавірусу в першотравенську вийшов за межі міста. Інфекцію виявили у двох жінок, які контактували з хворими. Вони мешкають у Павлограді та Петропавлівці. Також на COVID-19 занедужали ще п'ятеро із Першотравенська, Кам'янського, Дніпра і Кривого Рогу. Загалом інфіковані вже 55 мешканців Дніпропетровщини. Що стосується Першотравенська, то звідти в обласну лікарню імені Мечникова 9 квітня доправили хвору на коронавірус жінку. Є 61 рік. Після транспортування стан пацієнтки погіршився, її поклали в реанімацію на штучну вентиляцію легень. Зараз вона почувається краще і дихає вже самостійно. На перший погляд вона казалася абсолютно благополучною. Симптоматики явної не було. І якщо б не апаратні методи дослідження, наверняка б доктора не заподозрили тяжесть состояния, которое присутствовало при ее госпитализации. Лікарня імені Мечникова тримає зв'язок із медиками Першотравенська та інших міст області. Колег консультують професори-інфекціоністи Дніпровської медакадемії. Спілкуються віддалено за допомогою щоденних телемостів. 10 квітня методику лікування коронавірусу обговорили з Кам'янським і Першотравенськом. В вакцинованому інфекційному відділенні знаходяться три пацієнта з положительними ПЦР. Вони поступали в терапевтичне відділення з пневмониями. Пневмонии были односторонние. Контакты отрицаются с приезжими, сами нигде не были. На сегодня состояние их средней тяжести. У одного пациента температура. Сатурация кислорода. Сатурация 98. На сегодняшний день они все стабильные, они не кислородозависимые и не были на кислороде. Ни температура. Симптоматика немножечко запаздывает. И очень важно, чтобы хорошо работала лаборатория. Мы уже с нашей лабораторией, абсолютно лаборатории Мечниковой, решили, что с понедельника она максимально по любому требованию будет делать самый-самый широкий спектр исследований для того, чтобы каждый из вас, и медперсонал, и больной, мог получить качественные анализы. Для збору аналізів лікарі Мечникова поїдуть у Першотравенськ. Візит запланували на 13 квітня. У Дніпрі із симптомами ГРВІ до медзакладів міста за добу звернулося 205 мешканців. Серед них зафіксували один випадок коронавірусної інфекції. Тепер у місті 14 хворих. Троє з них людей одужали, дев'ятеро людей на зараз ще очікують результати свого обстеження. 21-я лікарня на сьогодні вже подписала договора на сумму 57 миллионов гривен, а именно мы продолжаем закупать лекарственные средства, оборудование, средства индивидуальной защиты, дезинфицирующие засоби. Містян просять не приховувати інформацію про свої подорожі та контакти з хворими, а у вихідні радять відмовитися від відпочинку компаніями. Юлія Бублик, Оля Василець, новини 9 каналу.